Концерт «Реквієм» у міжнародному аеропорті Дніпра. Він присвячений пам'яті українських військових, які загинули під час оборони Донецького литовища. Вшанувати загиблих прийшла Ірина. Вона знає історію аеропорту, адже народилася в Донецьку. Намагаюсь ходити на кожні заходи, які присвячені нашим героям, які захищали мій рідний край, мій Донецьк, і продовжують захищати. І я навіть не знаю, що сказати. Я іноді не розумію тих людей, які навіть зі Львова кажуть, то там така якась війна. Це наша війна, це наша країна, і ми повинні її відстоювати. Загиблих вшановували під звуки оркестру військового штабу оперативного командування «Схід». Під акомпанемент оркестру заспівав єдиний в Україні хор волонтерів. Сьогоднішній захід, концерт «Реквієм» ми присвячуємо та проводимо задля вшанування пам'яті, в першу чергу, загиблих воїнів-кіборгів під час оборони Донецького аеропорту. 5 років тому впала вежа Донецького литовища, на якій височив український стяг. Оборону аеропорту тримали 242 дні. За цей час полягла майже сотня українських воїнів. За незламні захисників литовища назвали кіборгами. Вони витримали, не витримав бетон, і ми про них згадуємо в ці дні. І сьогодні такий флешмоб, якщо можна так сказати, який розпочався в Бориспільському аеропорті о 10-й годині, зараз тут в Дніпрі, потім в Запоріжжі. Я думаю, що по всій країні будуть сьогодні такі заходи проходити. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».